Захисник Маріуполя, військовослужбовець Марк Нартовський пробув у російському полоні понад 9 місяців. Потрапив туди у травні 2022 року під час оборони Азовсталі, а вже з так званої ЛНР повернувся додому 7 березня. Після місяця реабілітації 20-річний Марк вперше поспілкується із Суспільним. Вітаю вас, Марку! Розкажіть, чим ви займалися до повномасштабного вторгнення? Я півроку провів в Чернігові, навчався на молодшого сержанта. Вивчився, після того я поїхав по розподіленню в місто ЧОП, військову частину Т-0300, Державної спеціальної служби транспорту. Після того пройшло півроку, я там служив на срочній службі ще. Була така умова, що я проведу півроку в Маріуполі на бойовому завданні, виходить. І після того буде моє вже звільнення. І війна вас саме застала вже в Маріуполі, правда? Так, да, мені місяць лишався до Дембеля. Як взагалі розпочалось ось ранок 24 лютого для вас? Ми приїхали з варти, змінилися, в нас розвід був 13 годин, ми змінилися, приїхали на постійний пункт перебування, саме в Маріуполі на вокзалі. 25 числа наш командир сказав, збираємо всі речі, переїжджаємо з ППД, переходимо під командування нацгвардійців і переїжджаємо на Азовсталь. Перший час нам говорили, що ми повинні патрулювати територію, там, де ми знаходились. Ну, біля нашого бункера, біля саме місця, там, де ми перебували. Потім це КПП-1 почали вже бомбити самоліти. Вони знали, що там прохід, проїзд, там було угрупування, бачили військових, якби в такому плані, і його почали бомбити. Щодо Азовсталі, ви отримали поранення, розкажіть, як це було? Ми поїхали на задачу, перевозили БК, і вийшло так, що по нашій машині спрацював ПТУР. Це протитанкова управляєма ракета. І я відчув дійсно, що я отримав дуже сильний такий удар просто зі сторони, от, такий хлопок в голову, все засвистіло, я просто в шоці, ось так перебиратися, я навіть не відчував тоді, що в мене осколки є в руці, в нозі, мені було все рівно, мені головне було якесь місце, то є більше зберегтися. Ми добралися до моста, я 4 часа там лежав, перев'язав собі ногу, перев'язав собі руку. От, у мене були такі спеціальні турнікети. Я потрапив в госпіталь, в нього була така назва «Железяка». Ми туди просто поверталися в цей бункер. Коли я прийшов, мені говорять, ні, хлопе, кажу, тебе з ноги вже достану вдома, каже. Я не шкандибав на ногу, не ходив так перевалюючись, але я відчував його, знаєте, так внутрі. І слава Богу, що воно дійсно не почало, перебирати, дійсно, вже переходити, переброжувати в якісь більше проблеми, розумієте. Воно закріпилось там і все, стояло на місці. Спочатку ще був зв'язок, ви могли тримати якийсь контакт з рідними? Обстріли були, і шнури перебивали, типу, і хлопці ходили, коротше, під мінами їх зав'язували. Це було дуже жорстко. От, і я писав, я старався передавати ці маленькі повідомлення такі, навіть просто крапочку, навіть просто те саме прочитано. Що найважче було ось в Азовсталі, коли ви сиділи, можливо, спостережень за іншими людьми, які з вами були? Полон – це дуже важко, дійсно. Але Азовсталь було важче. Коли ти бачиш, як твої побратими дійсно вже кінцівки їхні гниють від того, що немає ліків, немає медикаментів тих, які потрібні, немає антибіотика. Як люди страждають, голодні, просто борються, похудавші. Зарощі. На Азовсталі, зразу як заїжджаєш після КПП, там столова. І ми в цю столову затискали дуже багато їжі, і вже пізніше її просто розбомбили, ту столову. І приходили через завали лізти, деяка їжа спортилась просто, розсипалась там туди-сюди, це все збирати було. От. Ну, дійсно, ми могли би зберегти більше, але є як є. Ми втратили багато їжі, вона закінчувалась потихеньку, але до кінця один раз, хоча б один раз, ми мали поїсти. Як і коли саме вас взяли в полон, як вас виводили? 20 числа ми виходили вже з КП-2, ви всі бачили це відео, там де колони проходять, і в одній з тих колон виходив і я. Мене запитали, хто я, звідки я, що я, цей саме, що в мене за підрозділ. Ми пройшли далі, нас вже, ну, називається, прошманали. Я йшов вперед, я дивився усім в очі просто ось так. Так і дивився, просто йду і дивлюся. Сонце світило, я щурився, так знаєте, і дивився на них. От, кожному питався, не зациклювався на комусь одному, просто кожному питався подивитися в очі.
після того, як сіли в автобус, куди вас саме повезли? До Оленівки. Да, до Оленівки, туди ми ще там стояли, цілу ніч очікували, тому що ж розумієте, конвейери, всіх прошманати, всіх продивитися, це все ж робота, якби вони це робили. Приїхали ми на цей барак, там 600 людей в коридорах сплять, везде сплять, в туалеті сплять, везде просто, повністю все забито просто. І ми були дуже голодні, Просто я піднімався по ступінькам, я не міг. Мене просто відмовляли ноги йти далі. Я так опирався, це за руку брався так, і просто це перило отак от піднімався по чуть-чуть. Одну піднявся, в мене вже голова крутиться просто. От. І ми приїхали, нас покормили лише через 12 годин, і у нас були такі конвейери по 200 чоловік, тобто по 250, по 150. Ми підходили до столової, нас через столову цілий день ось так от. Там було дві зміни столової, цілий день ми отак всі ходимо. І давали їжі дуже мало, Ось така тарілка, мені просто ось так. 30% тарілки просто, реально. І 1/16 круглого хліба. Ось так надавали, типу, по трикутничкам таким. І оце ми так їли. Отак от жили, да. Розпорядок дня який був ось? Саме в Оленівці нас не ганяли по розпорядку дня. Просто, знаєте, в 6 піднялися, спустилися на низ. От, їхній там гімн грає. Я про себе співаю гімн України, або молюсь. Після того, як грав цей гімн, кричали «Слава Україні!» Героям слава. Всі кричали це, не боялись нічого. А потім просто почали забирати старшого. От, і просто поводились з ним не дуже добре, якщо чесно сказати. Стосовно допиту, як він проходив, що вас запитували? Вони дуже запитували, типу, правозовців. Порушення, в них ж це заборонене терористичне групування в Росії. Ну, дурні вони, не розуміють взагалі нічого. Реалії не бачать, обмануті дійсно. Питалися там, на що ви, типу, вдарили по драмтеатру, типу, на що ви тете, на що ви Маріуполь обстрілюєте, на що ви Донецьк обстрілюєте. Ну, вони дійсно, вони настільки обмануті просто. Як взагалі, коли ви надавали таку відповідь свою, правду говорили, чи був негатив з їхнього боку, засудження? Вони були. Нас саме в Оленівці не мордували, типу. З нами спілкувалися, говорили, ну ми ж з вами нормально, типу, общаємося, ви бачите, що ті там так і так, як би. От, що ви нормально сидіть, вам дають там сигарету, типу, можете покурити там туди-сюди. Тобто в такому плані, да, в Оленівці вони спілкувалися так. От. Але це були росіяни, ДНРівці до того, ще як виходили ми з Азовсталі, просто забили до смерті двох пацанів. Через те, що така ненависть в них внутрішня є це до людей. Ми прибули там 3 тижні, потім нас 200 чоловік пересчитали, прошманали. Ми конвейером пошикувалися. Ми нас погрузили в автобуси і перевезли в Свердловськ. Виправну колонію номер 38. Нас привезли, опять-таки там ми заїхали, нас опять прошманали, і це все знову. Чи був психологічний тиск з їх боку? Одного разу, коли шманали, роздягнули, і в мене був просто цвях. Я взяв, коли приїхав туди, саме вже не, ну, ми були, я був на локальній зоні, там, де прогулянка йде. І я просто на землі намалював там сонечко, травичку, типу, знаєте, що, мов, вроді нормально, вроді би лишився. От таке собі чисто розлічення. І він знайшов цей гвоздик і говорить, що це таке? Я кажу, це случайність, я просто там ковирявся, кажу, типу, щось себе підколупав. От він каже, а я тобі не вірю. Зачем тебе було гвоздь? Я кажу, та я, ну, дійсно, якби, я, ну, не знаю. Тобто я з руками за спиною свою голову вниз, от голий, якби, ну, людина себе зовсім не класно чувствує в такому моменті. І він наніс мені пару ударів просто в живіт. Якби я раз стримав, два стримав, три стримав, чотири стримав. І п'ятий він говорить, а, так ти держиш. І мені прям вдихало, так влупив жорстко. І я впав, і він говорить, піднімайся, одягайся, от, і йдеш до мене. Поставив мене на такі розтяжки,
стак руки ложиш на стіну і ноги врозь. І дуже багато наніс ударів мені по ікрам, в мене напухли ноги дуже. Я ледве дійшов просто донизу. Дійсно, вже туди, там, до самого бараку, наше місце перебування постійно. Чи спілкувались під час полону з вами російські медіа? А вони питались з нами поспілкуватися. Мені предложили поговорити по телефону, типу, на відео, це все з мамою. Я сказав, ні. Я не збираюсь додавати до вашої пропаганди ще плюс. Вже саме про звільнення. Цей момент, коли ви дізнались, яким він був? До нас прийшли ввечері і сказали, ви будете їхати на обмін. Скрутки завтра зранку в 6 часов готовність. Скрутки скрутили і виходите. Все, без вещей, без нічого. Все, що на собі маєте, все, йдете. От, і, типу, такий чисто мінімальний момент. Ми чекали ще цілий день. І аж ввечері до нас прийшли і забрали. Просто я не можу передати своїх відчуттів просто від того всього, що я вже задумав, замислив собі зробити, побачити, сказати. Я ж вам кажу, я за ніч прожив на рік вперед. Всіх вже зустрів, всіх побачив, всіх обійняв, всім сказав, люблю тебе, братик, сестричко, все добре, все класно, слава Україні. Ну, то є в такому плані. Нас прошминали знову ж таки, зав'язали нам очі, зав'язали руки стяжками. І ось так ми цілий день провели. Нас посадили такою ялинкою, так називається це посадка. Тобто ми в Кразі, в холодному, так дуже було холодно їхати, ужасно. Ми їхали 5 часов, а потім ще час стояли. Потім нас, ну як я поняв, на аеродром нас завезли. І ще ми на вулиці стояли, пошикувалися, типу ось так, що друг за друга, типу, глаза ж зав'язані, руки стяжками. Отак друг за друга, типу, сказали триматися, типу. От, і повели нас вже в літак. В літаку нас теж посадили цими ялинками, було дуже неудобно їхати. Ми провели в цьому літаку годинки 4. От, ще чекали виліту, і потім ще летіли пару годин. Потім нас звідти вивели і посадили нас в автобуси. В автобусах було дуже жарко, на мені було дуже багато одягу. У мене такі висипи на тілі. У мене дуже від стяжок руки, ну вже в мене зійшло, слава Богу. Від стяжок руки в мене вони стерлися дуже сильно, я ж цілий день стяжками цими провів. І ми їхали ще десь 7 годин вже до сумського кордону. І коли ми ось це просто зайшов чувак до нас і говорить, хлопці, в Україні. Я ніколи вам не передам цих відчуттів. Просто ви мене не зрозумієте. Я постараюся вам сказати так. Я почув «Слава Україні!» І ми таким сильним викриком крикнули «Героям слава!». Нам дали їжу, воду, там солодкі, сигарети, кому потрібно було. От дали саме головніше за тим, прапор України. Це те, за що ми боролися. Це те, за що ми готові були віддати життя. За кожного українця і українку. Я просто вийшов з автобуса, завзяв на собі прапор, ось там, підняв голову на небо, говорю. Слава Україні, 3 рази про себе говорю. Боже, дякую тобі за все, що я вже вдома, що я вже тут. Нас відвезли до Сумів. Там в Сумах нас накормили гарячим. Мене зустрів один полковник з мого роду військ. Він сказав, ти Нартовський. Я сказав йому так. Він дав мені трубку. Я почув свого дуже класного друга, майора. Він, до речі, теж жмерничанин. Рому Адамуса. І він мені говорить, Марк, я тебе зв'язую з мамою. Я її коли почув, я не міг повірити дійсно, що це так, що я з нею зараз говорю. Я планував цю розмову 9,5 місяців. 9,5 місяців я планував цю розмову, і все одно вийшло по-другому. Але я сказав саме тепле, моя хороша, кажу, все добре. Все, я вдома. Розслабся, видихни. Все хорошо, все буде добре, все буде Україна. Скоро з тобою зустрінемося. Я довго не говорив з нею. Ось. Ми поїли, нас повезли на Полтаву, вже саме місце Санжар. Нові Санжар називається місто. Ми там перебували 2 неділі. Ось нас там лікували, тобто давали медичну допомогу, там питалися, тобто такі елементарні речі. І після того я приїхав у Львів, пробув там 7 днів.
мені зробили операцію на нозі. І після того я приїхав в частину, мене дуже тепло зустріли, вручили мені медаль за поранення. І я вже після того сів на потяг і поїхав до Жмарники. Як зустріли вас вдома рідні? Не знаємо, як вам це описати. Це така тепла, така ніжна, така любляча зустріч. Така вона, просто не можу вам сказати. Я з татом в Львові теж зустрівся. От з ним поспілкувався, він мене зустрів. У нас дуже було тепле спілкування. Я батьків своїх дуже сильно люблю. Вони мені дали любов, через це я виріс нормальною людиною. Щодо здоров'я, чи потрібно, щоб дав вам реабілітація? Так, я буду проситися про ще одну відпустку, тому що я дійсно погано сплю, відчуваю головні болі дійсно. Ну і плюс мені треба встановитися з ногою, я ще бігати по-любому не зможу. Потрібно, щоб відновитися після операції мінімум 2 місяці, якби дійсно так. І да, у нас буде ще одна військово-лікарська комісія, і там вже будуть підтверджувати мою пригодність до військової служби, придатність.